В Авдіївці сьогодні та завтра спробують поремонтувати лінії електропередач, щоб відновити роботу Донецької фільтрувальної станції. Звісно, якщо буде тиша та російські окупанти не стрілятимуть. Спершу сапери розмінують територію, а тоді до роботи візьмуться електрики. Окрім того, на місці працюватимуть спостерігачі ОБСЄ. Нагадаю, 4 червня Донецька фільтрувальна станція припинила роботу через пошкодження ліній електропередач.